Авіарейси з Тель-Авівом заморозили. Вінниця відмовилась від послуг авіакомпанії ЯЛНЕА, бо та не може гарантувати стабільність авіаперевезень. І заплановані на 30 квітня і 7 травня перельоти з Вінниці на Ізраїль ЯЛНЕА не виконує. Тож у мерії наразі шукають іншу авіакомпанію. Подробиці у матеріалі далі. Ось так з Вінницького аеропорту на Тель-Авів злетів перший літак компанії ЄНР. Це було 19 березня цього року. Відтоді ще 6 разів вінничани літали на відпочинок до Ізраїлю. Тепер перельоти в цьому напрямку призупинили. Авіакомпанія у середу відмовилась надавати послуги, бо не гарантує стабільності авіарейсів. Пасажирам, які завчасно купили квитки, обіцяють повернути гроші. Тому найближчий час ці два авіарейси, які стосуються 30 квітня і 7 травня, вони будуть призупинені, не будуть виконуватись. Краще нехай пасажири вже одразу планують свої подорожі, авіаподорожі через інші авіакомпанії, для того, щоб не було проблем у них потім з пересуванням. Сьогодні не тільки ЯНР згортає свої перевезення. Це роблять і інші, навіть великі авіакомпанії, говорить начальник відділу туризму та молоді міської ради Руслан Анфілов. Так, Візеєр з 5 літаків в Україні залишив лише 2. Як пояснив нам телефоном директор Вінницького аеропорту Ярослав Мазурець, авіаринок найчутливіший до змін. В зв'язку з складною обстановкою в Україні, з великими коливаннями курсу валют і зниженням попиту на авіаперевезення. Сказали, що сподіваються, що за місяць щось зміниться і з червня місяця продовжать виконувати цю. Під'єднається програма по літній відпочинок в Анталії і, можливо, Чорногорія. І так само десь на червень місяць плануємо, якщо все вдасться, відкрити Польщу. Але чекати місяць у Вінниці не стали. Наразі ведуться перемовини з іншими авіакомпаніями. Шукають надійніших партнерів. В принципі, сьогодні погодилась компанія МАУ, достатньо висока. Є перемовини з компанією «Роза Вітрів». Тобто ми в будь-який час зможемо поставити ці авіарейси. Аби змінити перевізника, знадобиться час, кажуть фахівці. Прогнозувати, коли ситуація стабілізується, не беруться. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».